УПА повстало на Волині в 42-му році, нас на Західній Україні приблизно в 43-му році, а я вже була від 39-го року, практично майже дитиною. Мені тоді було, я закінчила 13 років, тоді був 14-й рік життя, була перша окупація большевиків в Україні, і мене в школі зорганізували. Я не знала тоді, що то до юнацтва УУН, яке мені запропонували старші товаришки, чи я хочу вчитися історії і географії України, тому що в школі то було все фальшиве, вони ж історію України попросту навіть не вчили, називалася історія України, практично то не була історія України. З часом я довідалася, що я є в юнацтві УУН. Перейшла дуже багато вишколів в юнацтві, потім я сама навишколювала в юнацтві, я належала до краєвого проводу юнацтва, як вишкільниця. І крім нормальних вишколів, то, що в нас тоді називали ідеологічний вишкіл, потім ту назву змінили на ідейно-політичний вишкіл, то я проводила військові вишколи, бо я перейшла три військові вишколи, дуже добрі, так що мене вивчили все, я вміла висаджувати мости, я могла рейки підривати, навіть вчили як з танками воювати такими привідними методами. Я мала велике замилування до зброї. І, мабуть, то, що я мав таке велике замилування до зброї, то вони так було, що я, скажімо, спеціально, у жінок не треба було вчити всього. Треба було тільки, скажімо, пістолю, гранати, то було основне те, що було, конечно, для жінок потрібне. Дуже велику вагу то була конспірація. Потім показалося, що багато людей гинуло зовсім непотрібно, тому що не притримувалися правил конспірації. Для прикладу, нас вчили, що якби тебе зловили до тюрми, то ти, борони Боже, не вір тим всім, що коло тебе сидять. Тобі підійшлять якогось агента чи агентку в випадку жінок. Вона буде вималювана так, якби вона дуже страждала. Вона буде тобі оповідати несамовиті історії і буде тобі потім пропонувати, що вона може такі-такі речі тобі допомогти. Хтось, хто мав вишкіл, на таке би не пішов. Він би відразу знав, що це є провокація. 18-річна Ірина Савицька стала заступником провідниці Українського Червоного Хреста Катрусі Зарицької. Разом організовували шпиталі, бункери, забезпечували лікарським персоналом підпільні лікарні УПА. Я вписалася на медицину, тому що би мати добрий документ. Я, правда, робила деякі іспити, бо інакше були б не викинули, але я приходила, як мій брат, який студіював серйозну медицину. Ми були, до речі, близнята. То він сказав, ти робиш гостинні виступи. Бо я так, як були якісь іспити, мене повідомляли, я приїжджала до Львова, бо я як зробила матуру, то я пішла відразу в підпілля, то я приїжджала до Львова, то йшла на іспити, і мала все більше щастя, як розуму. І, якось Бог помагав, так що я якось пролазила через ті іспити, і тому я студіла медицину. Зрештою, мій батько був лікар. Я привикла до медичного устаткування, мені до сьогодні бракує запаху. В практиці все були такі всякі медикаменти і все. Так що то є, але мій брат студіював медицину, але мій брат згинув, не маючи ще 19 років, вже як пішли вишивки в 44-му році. Коли ви прийняли псевдо «Бистра»? І відразу. Чому, власне, «Бистра»? То не я прийняла, то мені дали. В нас такі повзвичай тоді, що ми вибрали собі якісь дівочі імена, якесь інакше дівочі ім'я. Я навіть не пам'ятаю, яке ім'я собі вибрала. Раптом до мене перезвали на «Бистру». І потім Катруся Зарицька міняла наше псевдо, потім я працювала в Червоному Хресті. Коли ви особисто познайомилися з Романом Шухевичем? В 43-му році, після третього великого збору. Третій великий збір був в серпні 43-го року, і постанови, які прийняли на третьому великому зборі, цілковито були інші, як були постанови першого великого збору, який був в Кракові, і в яких була Україна для українців, всякі такі, знаєте, речі, права мають тільки українці, не українські громадяни, тільки українці, тобто, скажімо, інші мешканці України, які є інші національності, вже тих прав не мають. В цілому світі такого нема.
Але в нас тоді була така система, і то очевидно, третій великий збір то все змінив, зокрема повернулися люди з України, з Східньої України, ну і ті, які пішли в похідні групи і сказали, ми з тими ідеями в Україні не маємо що робити. Ніхто нас тут не приїбав, і не зрозуміли, то треба хіба би пів України виселити з України. Надзвичайний великий збір був у 43-му році, і там вибрали провідником ОУН не тільки в краю, як то дуже часто пишуть, тільки цілої ОУН Шухевича. І вже зліквідували принцип провідництва. До того часу провідник то був, ну я скажімо, Богом, рішав про життя і смерть. То відкинули. Вже тої системи не було. Було бюро проводу, на чолі бюро проводу був Шухевич. І з бюро проводу, яке складалося з трьох осіб, було відповідальне перед проводом, а провід відповідальний перед зборами. Так що тут вже впроваджено елемент демократії. Сталінська доба. То було щось страшного, то описати попросту не можна. То в тих умовах на втриматися демократичний засад було дуже тяжко, але йде про принцип. Принцип в нас було демократична Україна. І була соціальна програма згідно з бажаннями народу і така, яка відповідала демократичній системі. От значить, всякі тоталітарні, ті всякі провіднички, то було все відкинене в 43-му році. І то з деяким людям було дуже тяжко то прийняти. Я в зв'язковою була, якщо так назвати, тільки як я вже відходила на Захід. Я не належала до цього. Я була до спеціальних доручень. Катруся Зорицька умовила мене на зустріч. На зустріч виходить чоловік в чорних окулярах, такий симпатичний, що так маєте враження про кількох реченнях, що ви вже знаєте його від дитинства. І я, зрештою, я все належу до людей, що мали цивільну відео, я все всі свої зауваги, свої ті, як мені щось не подобається, то хто мій бути, хто хоче, то я йому говорила, що я думаю. І я все Чупринці сказала, не знаючи, що я говорю з Чупринкою. Я критикувала провід. Я сказала, що як то провід, таке приймає, таке то є теорія, а практика, що є практика. Чому є така практика в тім? Отже, хто винуватий провід, на мою думку. То значить, я обвинувачила до певної міри той провід, яким він керував. Але він був, що на тоді перебрав той провід. І розмова була дуже приємна. Він то все вислухав, він нічого не бурдив. Він сказав мені тільки одне слово, яке потім мало великий вплив на мене. Люди мусять переродитися. Зміни, програми і всяких таких не можна перевести наказами. Треба людей перевиховати. І з того часу, і пан мені Катруся сказав, що то був Шухевич, я собі думала, що я нагорила. Смеркуля, немає ще 19 років, і нагорила йому, як не знати що. А то викликало у нього навпаки певне довір'я до мене. Знаєте, він не був тим обурений, тільки він прийняв то позитивно. Що я маю відвагу сказати свою думку. Все-таки не забувайте, що то був перелім зі системи певної авторитарної до демократичної. То ще, значить, ще та демократія не мала так часу утвердитися. І то навпаки, то зробило Василь так, що наладалося таке відношення довір'я. Я думаю, що то, що він мене післав на Захід, я призвичай, я дуже не хотів йти на Захід. Я так боялася. Але моє чоло життя було таке, що ніколи не хотіла признатися, що я боюся. Але я думаю, що багато людей таке має. Що просто не признаюся, боюся. Чому я боялася? То було те, що німці називають Гіммельфартскоманду. Бо на зв'язку було КГБ. Впали переді мною Маївські і Грицаї. Отже ж, сказав мені Жукевич, що я зв'язком не маю права йти до Закерзоння. Так, а там треба шукати якісь можливості. То була осінь 46-го року. До особливих доручень Бистрої належали і письмові інформації керівництва визвольного руху за кордоном. Детальними, правдивими її звіти – Галичина, Болинь, Полісся, Східноукраїнські землі –
Це і караючі органи, армія, адміністрація, міста, села, а також настрою людей, умови життя. Нічого не випало з поля її зору. І хоча це був 46-й рік після закінчення Другої світової війни, бояки УПА пускали під окіс поїзди, вели партизанські бої з большевиками. До співпраці окупанти стараються примусити якнайбільшу кількість людей. Вони дають до вибору – тюрма або співпраця. В той сам час МГБ стежило за рідними Бистрої в стрію. Винницька мати Бистрої за завданням Зарицької і своєї дочки купувала газети, журнали, книжки, котрі особисто забирала Катерина Зарицька. Незважаючи на чекістські операції, підпільна боротьба продовжувалася. За Романом Шухевичем розпочинається справжнє полювання радянських спецслужб. Хочуть вони зловити й монету, лічною зв'язною Романа Шухевича, використовуючи родину, до якої можна навідатися або дати вістку. Син Богдан ріс без мами, а художній хист йому дарувала доля. З 17 років я поїхав на перше побачення до Володимирської тюрми і... Вони ще дозволили побачення, я поїхав до мами. Чи не стало ще такі трошки легші часи, і, власне, що там мені дали побачення. Три дні, мені здається, чи по три години. Я побачив, що таку бліду, бліду жінку, яка називалася моя мама. Катерина Зарицька в своїх директивах, програмах наголошувала, що УПА вела боротьбу в двох напрямках – проти большевиків і проти нацистів. Скільки разів бояки УПА відбивали від німців своїх людей, котрих забрали в полон німецькі офіцери. В 44-46 роках для боротьби з повстанцями широко залучалися частини Червоної армії. Однак використання регулярної армії було малоефективним у боротьбі УПА, які мали тактику партизанської війни. Були сформовані спеціальні каральні загони, внутрішні війська НКВС. Вони практикували масові облави. Влітку 44-го, після переходу радянсько-німецького фронту за межі України, під час таких облав Катерину Зарицьку було арештовано. Опинившись одна, вона вискочила у вікно. Небезпека читувала на нею усюди. Про цей випадок з усміхом згадувала і переповідала Ользі Ільків, Любомиру Полюзі, з котрими майже рік жили в конспіративній квартирі в селі Княгиночі. Тут Катерина Зарицька і Роман Шухевич працювали над статтями, відозвами. Звідси Монета ходила на зустрічі з членами проводу, домовлялася про нові конспіративні квартири для головного командира. У совершенно секретних документах під назвою «Операція Бірлога» МГБ розшукувала Тараса Чупринку і вдень, і вночі, до неймовірних розмірів збільшуючи свою агентуру. Катерину Зарицьку було затримано в Ходорові коло залізниці. Свідки були переконані, що її вбито. Смерть Катерини Зарицької була підтверджена світлиною, що потрапила в підпілля через надійні канали з КГБ. І редакція газети «Ідея і чин» надрукувала велику статтю про Зарицьку. Про неї стало відомо усім. Майже рік тягнулося слідство. Її з Києва привозили у львівську тюрму для впізнання нових затриманих. І в 50-му році вона була свідком опізнання тіла Тараса Чупринки. Основний термін 25-річного ув'язнення відсиділо у Володимирському централі, у Володимирі на Клязьмі. Листи, котрі писали до батьків, сповнені оптимізмом, любов'ю до сина, тим особливим життєлюбним настроєм, котрим вона обдаровувала усіх, з ким спілкувалася. 22 роки Катруся була тільки в тій тюрмі. Ну, потім тих ще 3 роки останні. Але знаєте, вони до остатнього дня робили якісь провокації. Наприклад, для того, щоб маму зустріти. Значить, вона мала звільнятися 21 вересня, так як вона була арештована 21-го, 47-го року, 21 вересня 72-го року мама звільнялася. Ну і ясно, що з місця тисячу разів ми перепитувалися, телеграми і так далі. Звідки? З місця ув'язнення звільняють Барашеву. Поїхала на 3 дні скорше. І раптом я побачила, що коло того табору стоїть групка жінок. Це було 19 вересня, за 3 дні до виходу мами. Люба Сорока могла і не зустрітися з мамою. Її з невідомих причин 3 дні раніше вислали з Барашева у Потьму. Провидіння об'єднало їх в далекій холодній Мордовії.
Були такі залізні нерви, вона прийшла до Чорткова. І зайшла, і там треба було якісь полагоджувати з лікарами, щось домовитись, якась там школа була медсестерська, і зайшла, на кожному стовпі в Чорткові її фотографія висить. Її вже шукали, вже знали, що вона там є в терені, і її на кожному стовпі висить фотографія. Вже вийти з Чорткова вона не могла. І там стояла, то була осінь, і стояла машина НКВДська. Вони їздили, на як то була мода, на осінь, картоплю закопували, гуси, кури скупляли в селі. І вона підійшла до них і каже, чи ви би не могли мене взяти, каже, побачила, що зі Львова машина, чи ви б не могли мене підвезти, мого сина до війська забрали. Вона каже, добре, сідайте. І мама сіла в кузу з ними і каже, що пару метрів. Авто спиняли, шукали. Була перевірка, шукали її, але то авто нікому... не спиняли. Але то, як побачили, що то НКВДське авто, то вона так доїхала до околиці Львова, зійшла. І каже, ото я мала нерви, а тепер що? Так що вона була, ну, дуже цікава. І вона вміла якось так, вміла всіх підтримати на духу, вміла якось... Постійно була в гарному настрої, постійно з тої купа енергії, таку ту хатку маленьку ми в Лучиськах купили, вона там поміщалася, тепер ми заходимо, скільки там людей поміщалося, там Іван з жінкою Світличний, з Льолею Світличною відпочивали, там того Міншагіна кожного літа забирали на ціле літо, там були мої діти, сестри, діти, ми приїжджали на суботу. Одної ночі нас там ночувало 18 чоловік, і всім було місце, і всім було добре, і так що... Я мала таке, що я мала щастя в житті зустрітися з людьми, які були вище від тих всіх земних передрязок, яких дійсно боліло за чуже, боліло більше, ніж за своє. І за свій народ боліло набагато більше, ніж за своє. Вона свого болю не мала. Як блискучий математик і піаністка, в душі завжди залишалася романтичною особою. В листах до сина підтримувала його захоплення мистецтвом. Вона була особа надзвичайна, чи тим, що для неї політика і Україна, була на першому місці. Розумієте? Ні діти, розумієте, ні внуки, розумієте, ні... Розумієте, ні хата, ні добробут, ні гроші, розумієте, нічого її так не інтересувало, як відданість своїй ідеї. Найбільше цікавило, що то її справа, як у борця. Писала листи до колег і до колежан, до табору, і далі висилали її посилки, і всі гроші, які вона мала, то все вкладала в передачі, і в листи, і посилки, для тих же своїх в'язнів. Мама надзвичайно любила, бо Данила мала дуже високі вимоги. Дуже високі. Знаєте, там не було поблажок. Єдине, вона мала слабе місце, таке я можу сказати, то були її внучки. Вона не вважала ніколи своє життя геройством. Ні мама, ні тато. Вона просто, і тато в цей час писав, що жив так, як вважав за потрібне. І в його житті, він казав, не було ні слова, ні правди. І, власне, тому... Мама не вважала то геройством своїм. Вона так жила, бо вона так інакше не могла. Катерина Зарицька та Любомир Полюга були затримані майже одночасно. З різницею в 5 днів. Це була яма на картоплю. І, а в середині цієї ями, вийшов шкіна з краєшку, був невеличкий отвір в люк. Безпосередньо в
саму Криївку. І, значить, на випадок потреби, на випадок небезпеки, там стояв побіч мішок з картоплею. І моментально висипався мішок з картоплею на ту ляду, ну тим самим маскувалося для цілих конспірацій. І таким чином загроза до деякої міри в нас вмішалася. Ми жили на польські переселенські документи. Як сім'я одна, створена, переселена з Польщі. Я ріс і вихований був в національно свідомій сім'ї. Батько мій був один з учасників УГА, Української Галицької армії, а потім один із організаторів Українського таємного університету. Так що це вже говорить про те, що в якій сім'ї я ріс. А потім школа. Школа – це була цим другим таким звеном в моєму вихованні. Школа виховувала в нас, в першу чергу, патріотів. Я був в рідній школі, це приватна школа була. В школі вчили, в першу чергу, це любити батьківщину, любити свій народ, свою державу. Церква виховувала теж саме патріотів з нас. Оця Каштунюка, я пам'ятаю, він, коли починав лекцію релігії, він завжди зачинав своїх спогадів січових стрільців. А потім йшла лекція, і так втрох вони виховували мене, покристалізували. То нічого дивного не є. І в році 39-му, тоді, коли йшла боротьба, війна йшла на Закарпатській Україні з мадярами, я вже втікаю з хати і хочу вступити добровольцем воювати. Вже тоді дух цей панував в мене. І вже за більшовиків, вже перші ці наші прояви такі були національних таких зрушень, арештують з 8 класу мого колегу, вірного колегу, такого Орви Калунєва. Він горить живим в в'язниці під час відступу більшовиків. Ну, а прийшли вже німецькі часи. Я вже в 42-му році стаю, вступаю в юнацьку сітку ОУН, вишкови, праця, потім Карпати. З Карпат я вже хотів йти воювати, але дістаю наказ повертатися у Львів, де моя хата, де хата моїх батьків стає конспіративною штабною хатою для центрального проводу. Я вже там дістаю цілу низку задач, котрі мені треба було виконувати. Я дістаю великі кількості медикаменти, інструментарій дістаю. Я їжджу в Київ, наприклад, за приймачами, навіть передатчики я дістав, радіопередатчики. Це були такі важні, багато є других речей. Я виробляю ефективні підпільні документи для тих підпіляків, які потрібно було залегалізувати. Початку року 46-го я дістав приказ про те, що мені потрібно було провести в лікарню поважну людину. Я її провів. І то був провідник? Так. І це був командир Шухевич. Так, це я потім довідався. Чому я це все говорю, що потім? Тому що це оголю конспірації, такі речі не потрібно було знати нам. Пане Бондар, дуже цікаво, що, власне, ваша спеціальність лікаря знадобилася вам? Ну, я ще тоді не був лікарем, я тоді був тільки студентом, так. Звичайно, вона пригодилася мені, безперечно пригодилася мені. Мені не тільки це знадобилося, мені знадобилося ще й для другої роботи. Латинкою ви вже вміли писати? Ну, звичайно, то без, про це розмови немає. Я дістав ще другу задачу. В нас в Карпатах почався висипний тиф. А для цього, щоб дістати щепки, прививки, щеплення проти висипного тифу, було надзвичайно трудності. Після цього, як пала Заріцька Катерина в Ходорові 21 вересня 47-го року, 22 вересня я командира відпроваджаю, знаходжуся останній раз тоді вже в його охороні, і відпроваджаю його в Рогатинський ліс і передаю його по зв'язку. Тоді командир ще мене відпровадив на край лісу, і ми попрощалися. Я пішов на Ходорів з тим, щоб їхати на залізницею назад повертатися в Кингинич. Ми були легалізовані, я був під чужим прізвищем, документами всіми, як переселенця я мав. І ну, в зв'язку з тим, що я цілу ніч йшов був, ми цілу ніч йшли від Кингинич в Родинський ліс, я трошки задрімав біля стації. І на побачив, коли в мене стоїть двох військових, як просунувся в річ, мене може навіть розбудили капітан і якийсь старший лейтенант міліції. Ну і питає мене першого документи. Документ я йому показую. І в цей момент, як він хотів мене перевірити,
чи я щось немає при собі. Зброю, так? Ну, я, звичайно, я мав зброю при собі. Я його ребром долоні вдарив шию. Такий сильний. То він впав, так, він впав. І тоді в бої почав по мені стріляти. Ну, звичайно, я втікати почав. Вони на мене стріляли. Ну, я вмів втікати добре, так що мене жодна куля тоді з пістолі не наздогнала. Але там на стації були вагони, цистерни, охорони якогось спирту чи чогось-небудь. І той, що охороняв, мав кріс, гвинтівку. І той в нього якимось чином там відібрав трудностям. І мене навідали яких-небудь 300 метрів приблизно. Він мене рано. Я почув, що ліва рука мені упала зовсім. Ну, я ще настільки сильний був, що я вхопив ту лівою рукою правою втриму. І так втікаю далі. Добіг кілька метрів так в бік на такий горбочок. І стріляюся. А пістоля мені відмовила. Тоді, коли я вистрілив по них, 4 кулі, коли я постив по них, мені не викинуло гільзи із цівки. Ну, російська така, засічка то називається. І я ще раз стріляти, ще раз хочу стріляти. Стріляюся, на певекий жаль, куля не виходить, стріляю не виходить. Ви знаєте, це була страшна хвилина. Я пам'ятаю, як сьогодні це. В тій хвилині, здавалося, сьогодні все життя моє проходить, як в калейдоскопі. Розумієте, дитинство, юність, перша любов. Значить, все це моментально, батьки, все в моменті є. І вони до мене не добігають, ще не добігають, ще не добігають. Розумієте, я ще раз пробую стрілятися, ще раз не маю. Я вже навіть під свідомості, я вже забув навіть про це, що в мене пістоль вже не працює, розумієте? А гранат при собі я вже більше не мав, тому що гранати всі передав був командирові тоді, як стрілював. Ну, до мене добігли. Звичайна річ, ну, я побачив тільки золоту зірку на кашкеті того міліціонера. Ну і почалося все це моє солодке життя. А що торкається батьків моїх? Ну, батьків моїх і вся родина. Це було із 17 чоловік моєї близької родини зі Львова. 16 було арештовані або вивезені. Ви ще тоді не були одружені, так? Ні, я не був одружений. Одружився, це вже є в таборі. Зараз, після того, як я вийшов, через 5 днів, після того, як я вийшов на волю. Це було інта, інта Коми СССР. Це перед Воркутою. Перед Воркутою. І там зараз, після цього, як... Ви працювали там, на шахтах? Там я на шахтах працював, і по-всяку працював. І працював, і в шахті гірняком працював. І... Хоча я, як інвалід, я вже не мав, тому що я тоді рукою вже не володів. Я був прострівні груди, бо я вже не володів рукою. Але в вентиляції я працював в шахтах, так що з шахту я спускався. А потім працював в медпункті. В медпункті шахту. Дарина Полюга, як і її чоловік, здобула медичну освіту в Семипалатинську, в Казахстані. Разом працювали лікарями в Сюрюпинську, Херсонської області. Вже 4 роки подружжя мешкає у Львові. Тішиться внуками, згадує своє життя в засланні і не залишає своєї громадянської активності. Старший син працює тут лікарем у Львові, молодший син – лікарем в Запоріжжі. Сім'я є, внук є лікарем, вже теж саме працює. Так, а другий є в 9 класі. Мій внук вчиться на інженера. Визвольна боротьба Української повстанської армії наблизила до нас незалежність України завдяки незнищенному духу Романа Шухевича, повстанців, а також його довірених осіб, референтів, зв'язкових, людей, котрі виконували спеціальні, особливі доручення і були відданими ідеї до кінця. Найвидатніший головнокомандувач Української повстанської армії Роман Шухевич був багатогранною, феноменально обдарованою людиною. І оточення мав особливе. З протоколу допиту Катерини Зарицької дізнаємося, що Роман Шухевич мав потребу в людях, які б відповідали не лише загальноприйнятим критеріям, а й його особистим. Він високо цінував ставлення людей до своїх саме організаційних обов'язків. В цьому плані він був вимогливий як до своїх підлеглих, так і до приятелів. Довірені особи, зв'язкові, люди до спеціальних доручень, охоронці. Декого з них немає в живих, а дехто може нам розповісти про події тієї неповторної епохи в історії України, про яку французький
генерал і президент Шар де Голь писав: «Якби я мав таку армію, як УПА, то німецький чобіт не топтав би французької землі. Чи сучасні українські генерали усе знають про УПА, про Тараса Чупринку, його оточення? І чи ми хочемо про це знати?» Вже з 16 років цікавилася політикою, тому що 14 років попала у Варшаву. Ну, збіг обставин такий був. І, знаєте, мене разила ота польська дійсність. У Варшаві була дуже активна група інтернованих українців. Ти появилася така дівчинка з Істрія. Ану, давай мені. І Кобзар. Якийсь такий 61-го року, чи який був, дуже багато сконфіскованого було. Список маршів українських, пісень і так далі. Там було і «Не пора, не пора», «Москалеві ляховий служить» і інші там. Знаєте, так що я була в тому духовному світі, почувала себе добре. Ну і Галя Змієнко стала моєю першою провідницею, власне, в Пласті. А Пласт був недозволений. Польська влада могла арестувати і так. Тому що це не так, як зараз гімнастично там якась пошукова організація, а це була направду політична. Причому, чим ми різнилися від унівців, що ми не признавали революції, а еволюцію. Мені було 21 років, коли я вступила в УН, але це вже було у Варшаві, я скінчила, здала матуру, 12 клас, то скорочене було, правда, на курсах. І там я працювала, у Варшаві я працювала у відділі молоді. До нас звернулися хлопці, які повтікали з тої сторони, і їх німці не розстрілювали, а повезли їх в Закопане, зробили їм там вишків, і їх прилучили до фабрик, щоб вони берегли фабрики. Дали їм зброю, і між ними був мій майбутній чоловік. Я, власне, мала призначення похідній групи, приїхала до Львова, але у Львові були арешти, і я пішла працювати на залізниці. І там я так і осталася, бо я думала, що, може, легальним способом я перейду працювати для ОУН. Але не вийшло. Тим часом моя мама приїхала, а за нею потім приїхав мій чоловік. І він мене відвідував, він був вже в підпіллю повнім, тому що його переслідували, бо його мали арештувати, як він тік. І він був в повнім підпіллю, але приїжджав до нас на ровері, там поїзди майже не ходили, але можна було. І так ми в 43-му році ми одружилися. Оля Ільків, Володимир Лико робили весільні знімки на Академічній у Львові. Та їх подружність життя було недовгим. В 48-му році Буревій Данило, провідник Стрийської округи УН, загинув смертю хоробрих. Я осталася у Львівській дирекції залізниць. І там створила підпільну групу ОУН. І пізніше я зустрічалася з хлопцями. І хлопці, був такий Смола, який організував, хто має бути провідницею міста Львова, і вибрав мене. І я осталася провідницею міста Львова, і я дуже успішно якийсь час працювала. Чоловік мене відвідував, я ще жила легально, бо ще була своя хата. В 44-му році прийшли більшовики до Львова, і я вже не могла у Львові бути. І тоді ми з чоловіком в Карпати, і там я допомагала. То я була заступницею провідниці Дрогобицької області, то мене іменували провідницею Станиславівської області. А хто вам вибрав псевдо Руксоляна? Псевдо я сама вибрала, між іншим, бо я була захоплена повістю, але не тою. Особа Назарука, так? Назарука, так. Ну і пізніше
мене, я завагітніла, у мене вродилася дитина, але я мала дуже дорогу подругу, я її називаю посестра Марту Пашківську, так що я про неї спеціальні спогади тепер написала, дуже великі. Ну, вона загинула, ми не знаємо, де вона загинула і як. І вона мені весь час допомагала, як такий ангел-хоронитель була коло мене. Оглянеш перший сніг і мрію. Писала вірші і намовляла Марту Пашківську, зв'язкову, товаришку, написати кілька мелодій в модних тоді тангових ритмах. Коли три пісні були готові і дівчата їх проспівали, радості не було меж. Марта Пашківська, Мартуня, народилася на Тернопіллі. Всупереч вимогам мами не вийшла заміж за поляка. Другою матір'ю для неї стала пані Савицька, мати Бистрої. В 44-му році навчалася в школі кадрів УПА. Потім разом з Олею Ільків відвідувала Львівську фельдшерську школу. Стала зв'язковою Бистрою. А потім Романа Шухевича виконувала ряд завдань проводу. Мартуня була дисциплінованою, обов'язковою, завжди усміхненою. Місце її загибелі невідоме. За одною версією вона прийняла отруту в момент арешту в трамваї, за іншою загинула в Криївці. Часто приходила до конспіративної квартири Романа Шухевича в Княгиничах. Кіпкувала з підробленої знимки Олі і Любомира, хоча добре знала, що Оля Ільків тужиться чоловіком. І тут мама теж почала спасати ситуацію, вийшла фіктивно замуж за старого такого чоловіка, і ми замешкали в селі Вістрів. Це якого роду село? Ви знаєте, воно було якесь таке своє село, таке забуте Богом і людьми, і дуже було затишне. І тому я там, коли я овдовіла, я дуже розпачала, і ми мешкали на хаті, з якої виселили людей, і я лізла на стрих, і знаєте, і там я писала вірші, там постали мої перші вірші зі щитом чи на щиті, написала я «О, звіробій», автор. Ну, ті вірші попали в мою справу, так. Ну, я там дуже різко, тому що я виступала проти Сталіна, я його там добре, зі всьою, з всім темпераментом його там прославила. О. Ну і можливо, тому я потім попала в Олександрівський централ. Дівчата попали в Верхньоуральський, а я окремо в Олександрівський, то Іркутська область, 90 кілометрів від Іркутська в напрямі озера Байкал. Я попала в тюрму після смерті провідника Шухевича, кілька днів пізніше, 14 березня. Ну, а два роки слідства тривали, отже, десь так, ну, як поки Сталін не помер, то я там сиділа в тій тюрмі. Дуже там було строго. Там познімали з мене і мої чоботи, і кожух, і так далі, дали старе дрантя. Там був сніг на стінах, вже до худяга, але Сталін натягнув ноги, і нас перевезли в централ Вадимельський, Вадимель над Клязьмою. І тут я зустрілася з нашими дівчатами. Отже, Зарицька, Дидик і Гусяк, всі ми з різними, в різних варіантах ми зустрічалися. Марта Пашківська, Галина Дидик, Дар'я Гусяк, Катерина Зарицька назавжди стали для Ольги Ільків символом незнищенності. Треба було сказати, що я каюся, просто сказати, а я не могла того слова сказати. Як я згадала, що мій чоловік загинув, як вони знущалися над мною в слідствах, що вони виробляли з нашими людьми, і щоб я сказала то слово «покаюся», то я, мене розірве на часті, я не могла. І я сказала так, я не такий уж ваш друг. І як подивилася їхні обличчя дикі, звірячі, викривлені, і на тім замовчала. У мене є унікальна сорочка. Як бачите, то є стилева, сокальський стиль, між іншим. І я то робила на підставі журнала, але я ввела свої деякі елементи, тому що я робила це зі списаного тюремного
полотна з того. Спростирала? Спростирала, так. І ті кусочки, ви бачите, я це мережкою. Там була мережка тільки одна, а я зробила дві, бо я кусочок вставляла. Ну, теж мій смак був, але то була та туга за красою, за тою Україною, за закоханість. То для мене все було. Я завжди була закохана в український мелюс. Для мене український сентименталізм то був не такий, як німецький, голубий і блискучий, а власне чорний. Такий оксамитовий, чорний, знаєте. Коли ви одягаєте сорочку? Я всюди, де виступаю, як тільки можу, я в ній виступаю. Я хочу заспівати зараз улюблену пісню Катрусі Зарицької. Вона часто і залюбки її співала. Ой, дівчина по гриби ходила, темнім лісі в гаю заблудила, темнім лісі в гаю заблудила. Ой, козаче, козаче, гультяю, виведи м'я, дороги не знаю, виведи м'я, дороги не знаю. Ой, якби ти дороги не знала, ти би мене гультяєм не звала, ти би мене гультяєм не звала. Ти б сказала, козаче, козаче, виведи м'я, за мною мама плаче, виведи м'я, за мною мама плаче. Марія Кізимович, як зв'язкова Романа Шухевича, організовували конспіративні квартири для головного провідника на Тернопіллі, зокрема в селі Заболотівці Чортківського району. Скінчила учительську семінарію, бучачи вчителювала. З 36-го року членом ОУН. В 40-му пішла в підпілля і стала референтом підпільного Українського Червоного Хреста. Марія Кізимович була схоплена НКВД-стами і у львівській тюрмі по-звірячому закатована в 1948 році. Охоронець Романа Шухевича, псевдозе Зенко Влодко Михайло Заєць написав спогади про головного командира з нагоди річниці його загибелі, але вони тоді не були надруковані. Уродженець села Берлин Бродівського повіту був вивезений до Німеччини, а перша зустріч з провідником відбулася в 1945 році у повстанському таборі. Михайло Заєць був і в конспіративній квартирі в селі Княгиничі. Був майстром з підробки документів, печаткарем. Роман Шухевич з його документами на інше ім'я об'їхав всю Україну, зокрема, був двічі в Одесі. В Білогорщі Зенко був охоронцем провідника і за день перед його загибеллю одержав завдання організації нової Криївки. «Іду і могикою пісню», – згадував Зенко. «Загриміли сальви кулеметні, то упа гуляла, гей-гей, піде слава про чупринку генерала. Над світанком сумна звістка громом вразила мою душу». Зенка не стало в 1955 році. Сестра Романа Шухевича Наталя була арештована в 41-му році як зв'язкова по прийому кур'єрів Краківського центру ООН. Сьогодні 86-річна пані Наталя телефонічно знальчика згадує. Прийшли, арештували мене, я була якраз закінчила гімназію і поступила на медичний інститут. Це було 8 вересня 40-го року. І прийшли і почали мене тільки про нього питати. Там Щука, хто такий Щука, то був його псевдо, був його Щука, коли він був на Закарпатті. Вони всю родину знищили. Я цей лист маю, маю копії. Він підписався твій батько. Але я почерк його знала, я знала, що то він пише. І я тішуся, що ти стала такою твердою жінкою, якої вимагає теперішня доба. Я дуже тверда була і ще й вдома була. То все, знаєте, вдома все поговорилося, брати все говорили про то, і Юрко, і Роман. Так що я була така дуже свідома. Вже за німців, знаєте, підпілля було досить таки розвинене. Я мала зв'язки з підпільниками, з членами ОУН. А сестри мої, то
від 12-го річного віку, то вони вже були в пласті, одна і друга. Я чомусь до пласту не пішла, не знаю чому, але я відразу стала членом в 40-х роках. Сестри пороз'їжджалися, знаєте, бо воєнний час, післявоєнний час, і я сама залишилася з мамою. Тут вже большевики прийшли, я переховувала своїх кузинів. І по лінії мами, і по лінії батька. Їх три було. Вони всі три пішли в УПА. Але заки пішли в УПА, то я криївку зробила для них і переховувала їх якийсь час трускучі. Ну, а там далі у мене почалися зв'язки із зв'язковими Шухевичем. Тобто Оля Ільків. Я ще тоді Галини не знала. Оля Ільків і Марта Пашкочка. Катруші я вже тільки тоді знала, коли перейшла в підпілля. Ми поїхали до Стрия в означений день, там нас зустріли, і ми тоді зустрілися з Катрусою Зарецькою. Вона коротенько нам з'ясувала, яке перше завдання ми маємо виконати. Дали нам ті фіктивні документи. Я з мамою мала на одне прізвище, а до нас долучили ще Пашкочку Марту, і вона була на інше прізвище, ніби мамина сестринка. І от зайшли ми до Гримного. Ми, так би мовити, приготувалися до зими і чекали, що прийдуть охоронці, зроблять криївку. Робили ми спільно, допомагали, бо ж ту землю треба виносити, щоб їх хто не побачив. Вони копали, ми виносили, мабуть, за дві ночі ми її зробили. І тоді вони відійшли, а за кілька днів прийшли вже разом з Шухевичем. От тоді я його перший раз побачила і, очевидно, також не знала, хто він і що. Я підозрювала, що то якийсь високопоставлена особа, що якийсь командир, який займає високий пост, бо і вік, і поведінка, видно, що людина інтелігентна, культурна. І Галина приїжджала до Гримного. Я її тоді перший раз побачила, перший раз познайомилися. Вона така дуже привітна. Галина Дидик, псевдо Анна, народилася в селі Шебалин коло Бережан Тернопільської області в 1914 році. За свої погляди переслідувалася ще за Польщі. Згодом працювала в бібліотеці, а з 43-го року на нелегальному становищі. Була керівником Українського Червоного Хреста Тернопільського проводу ОУН. А з 45-го року вона зв'язкова Романа Шухевича. Часто бувала в Стрию, Ходорові, Рогатині, а згодом їздила в Харків, Київ, Полтаву, Кишинів. Анна тричі побувала в Одесі, щоб організувати і провести лікування Романа Шухевича. Сама мала нахил до медицини, була доброю медсестрою, вміла кваліфіковано надати допомогу. Галина Дидик опікувалася Юрієм, 14-річним сином Романа Шухевича, котрий втік з дитбудинку з Донецька. Потім з ним хотіла викрасти його сестру, 5-річну Марію, але Юрія несподівано арештували. Зустрілася з ним аж у Владимирській тюрмі. Галина Дидик часто організовувала конспіративні квартири для Романа Шухевича у Львові, зокрема на вулиці Маріупольській. І ця квартира проіснувала довго. Тут переховувалися не тільки провідник, але й інші підпільники. Ув'язнена Галина Дидик, остання зв'язкова Романа Шухевича, пройшла крізь пекло сталінсько-берлінських тортур. Але витримала, не заламалася. Після тюрем і таборів оселилася у Христинівці Черкаської області. Правда про ті страшні часи записана з її уст на магнітофонну стрічку. Перед нами постає у всій своїй повноті образ генерала Хорунжого, котрий і в останні хвилини свого життя думав не про себе, а про майбутнє нації. Прийшло літо, провідник пішов у ліс, він підлікувався трошки і взявся за роботу. А ми з Галиною і з Мартусею виконували тодішні такі доручення. Тоді ми організували в Білогорщі хату, там нам рекомендував конюшок Анну. Я мала доручення зустрітися з нею, поговорити.
і поставити одну і єдину умову, що вона не має говорити ні мамі, ні сестрі, ні братові. Вона жила окремо, вони на краю села були, а вона в центрі жила, проти школи. В Білогорщі, що коло Львова, в хаті Анни Конюшик в центрі села замешкали Роман Шухевич, Анна Дидик, як домогосподарка, охоронці Шухевича Зенко і Левко. Як згадувала Галина Дидик, вона була умовлена на зустріч з Даркою Гусяк 2 березня 1950 року. Але та не прийшла в означене місце – на кінець трамваю двійки у скверик. Провідник мав намір покинути цю хату, але знав, що в сільську раду повинна була приїхати перевірка, комісія, і вирішив, що це відволіче увагу каральних органів. Роман Шухевич залишився в Білогорщі на кілька днів. Я вже на одну квартиру пішла, на другу, і бачу, що стежать. Пішла спеціально в кіно, там якийсь фільм про Галина йшов, мені то й цікаво було, то вже в кіно за мною стежили. І вже після зустрічі з Марійкою, сіла на трамвай і їду на зустріч до Галини. Я з нею ще мала зустрітися і виїхати з Львова. І от я їду двійкою, висідаю тут коло Червоної школи, знаєте, там, проти політехніці. І також оглянулася, ніхто такий підрозділ не виходив. Але вони мусили їхати машиною поруч з трамваєм, бо бачили, що я подивилася на тюрму Ланську. І так, ну так, знаєте, пильно дивилася на ті вікна, бо я знала, що там мама вже сидить. Мама вже була арештована. Ну і тоді, як я вийшла з трамваю, кажу, також оглянулася і подивилася, що хто висідає з трамваю. Нікого підозрілого не було. І я так в першу вуличку не хотіла йти прямо. Я могла їхати трамваєм до кінця двійки, бо я там мала зустрітися з Галиною. Але я часу мала, і я хотіла трохи вулицями покрутити, щоб згубити слід і щоб, значить, не підвести її, не вивести ще і на неї когось. Чую якийсь такий дуже тихенький тупіт. А вони якесь, видно, дуже м'яке взуття мали, і вони на пальцях підбігали до мене, знаєте. І як я вже зорієнтувалася, що то мене хочу арештувати, я вхопила за пістолет, я мала так за поясом пістолет, але вони мені відразу руки викрутили і нічого не... І до отруту мала пістолет і не могла скористатися з них. Повезли мене на управління на Дзержинського, там вже били. Розмовляли, а потім вже почали бити. І до тюрми привезли вже 3 числа. До 5 числа вони мене били, примінювали різні способи. Ну, все, що могли, навіть тортурували маму. Як вже ото не помогло, то вони до мене застосували якийсь такий психотронний препарат, під впливом якого я втрачала свідомість. Але говорити могла, розумієте? То вже видно, вони опрацювали його добре, руками працювали, бо до Катруші не примінювали того, видно, ще не застосовували і не мали, або не мали вже розробленого. Лише до Галини також ні, лише до Олі Ільки і до мене. І я тоді вже дуже почала журитися, щоб мені другий раз не застосувало, щоб я не сказала, бо я так собі подумала, як вони це застосовують, значить, якийсь результат мають. А вони нічого не питали, лише де Шухевич, це було єдине питання. І коли вже мені оця стукачка запропонувала, я вже почала думати, що мені вибирати, чи ризикнути запискою, чи ризикнути і не писати, і піддатися ще раз у такій процедурі. Ну і я вибрала, власне, записку, бо і одно, і друге було дуже ризиковане. Дуже ризиковане. Причому, от я, пам'ятаєте, я говорила, що вона нікому не має сказати.
ні брату, ні сестри, конюшек. І я так собі подумала, я напишу на брата, на маму, а вони, якщо ж дістануть таке, то не може бути, щоб вони сестри не показали. Розумієте? І таким чином воно може дійти до Галини і до Шухевича. Я свою вину, так би мовити, не знімаю з себе, бо все-таки причина перша від мене прийшла. Але я також мала надію, що ця записка таким окружним шляхом дійде до них. Ну, сталося інакше. Я роками отак живу з тими такими своїми домислами, хоч то кажу вам, я не вважала, що воно то мене оправдує, але таке хотілося знати, як воно насправді все це відбулося. 5 березня 50-го року о 7-й годині ранку 600 чоловік війська, а також оперативні резерви МГБ, штабу прикордонного округу, управління міліції Львова, всього 1000 чоловік учасників операції блокували село Білогорщу і окраїну Левандівки. Коли Анна Дидак відкрила двері, побачила озброєних. Провідник усе зрозумів. Почалася перестрілка, він був ранений. Бачачи безвихід, вистрілив собі у скроню. Смерть Романа Шухевича сильно приховувалася навіть від його соратників. Посмертну фотографію зретушували. Зв'язкові Романа Шухевича відбували покарання спочатку в тюрмах Львова і Києва, а потім Верхньоуральська, в Олександровському і Володимирському централі, а також в таборах Мордовії. Незнищенні духом вони довкола себе створювали атмосферу доброзичливості, спілкувалися з дисидентами-шістдесятниками. Ми передали інформацію Караванському. Тоді галасу багато було з приводу Анжели Девіс, яку засудили до розстрілу, а потім їй дали 25 років тюремного ув'язнення, так як нам. І він каже, що а в Україні там ще дуже комуністи засуджували правосуддя американське, що воно таке жорстоке. А він написав про те, що тут 4 українки з такими термінами сидять, значить, у Володимирській тюрмі. І вони боялися, розумієте, щоб, може, якась комісія не приїхала, бо то самі комуністи запитували, розумієте, чи то правда є. І вони ще були непевні, чи лишати нас там, чи ні, Володимире. І вони нас через суд ніби замінили через те, що згідно з останнім кодексом, бо то вже був новий кодекс, який передбачав лише 15 років, ув'язнення, лише 15, найвищий термін. І з того можна було давати лише 5 тюремного ув'язнення. А ми вже 20 досиджували. Катруся вже пересиділа, я досиджувала. І вони вирішили нас перевезти до табору. Але табори вже були розпущені всі, жіночі. І вони нам спеціально для нас підготовили, там були колись карцері, територія лікарні в Мордовії, але на території лікарні, яка обслуговувала всі табори в Мордовії. Життєвий подвиг гідний подиву. Хай множиться і проростає високе почуття любові до рідного народу і в наших серцях. Thank you.
Краще запалити одну свічку, ніж проклинати темряву. Деякі люди називають сентиментальністю жити так, як жили в старі часи, або зберігати якісь народні старовинні цінності.